Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні, у понеділок, терміново президент Зеленський Володимир Олександрович збирає нараду уряду та силовиків. На повістці два питання. Перші – звірячі обстріли рашистів території України. Сьогодні вночі близько 100 ракет, кінжалів, гіперзвукових ракет, дронів зробили самий масований наліт на Україну за останні місяці. І ще будуть розглядати питання україно-молдовського кордону, тому що нардеп від партії «Слуги народу» Дмитрук перетнув україно-молдовський кордон із Молдови, з Кишинєва вилетів в Італію, а звідти послав усіх на три відомі букви. І президент Зеленський заявив, що він не знав про те, що кожен метр україно-молдовського кордону продається. Продається прикордонниками, поліцаями, місцевими ТЦКшниками, чиновниками. І він сказав: «Я не знав, мене це дивує. Невже так може бути?» Бідний наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Він не знає, що кожен самий маленький прикордонник, я вже не кажу про сержантів, про офіцерів і про вищих, за час війни став мільйонером в доларах. Він не знає, що уже безліч прикордонників покупляли маєтки в Молдові, поскладали форму, зброю, написали записки, пішли ви на Х і повтікали в Молдову. Він не знає, що україно-молдовський кордон продається по метру. І такса за перевод людини через україно-молдовський кордон від 8 до 12 тисяч на даний момент доларів. Бідний наш президент Володимир Олександрович. Нічого він не знає, усі його обманюють, не кажуть йому правди. Сидить він у Києві і немає на кого надіятись, немає на кого опертися. А в Україні твориться безпреділ. Тире по-українськи свавілля. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube-канал Ігор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.